Христос воскрес! Истинно воскрес! Христос воскрес! Истинно воскрес! Христос воскрес! Воскрес из мертвых, смертью смерть подала. І ви знаєте, що все це символізує не тільки смерть, воно символізує воскресіння. Христос пролив за нас свою кров, даючи нам визволення від неволі, від диявола, від гріха і від смерті, даючи нам життя вічне. Зараз наші воїни теж проливають свою кров, тому це яйце буде не тільки символом, буде символом нашої перемоги, що Христі воскрес на кожен наш загиблий воїн, і ми разом доживемо до перемоги. Христос воскрес! Воістину воскрес! Євгенія з прапором. Слава Україні! Героям слава! Так, тут наше місце. Такі гарні... Що це у нас? Крашенки. Не писанки, крашенки. Зробила Альона. А ще я взяла отаку крашенку, це нам видавали в церкві. Будемо накривати на стіл. А ніж є? Отакий гарний кошик. Сало, ковбаска, яйця, пасочка. І, так, і гарна вишита серветка. Поліна, ну що, слюнки вже потекли? Слюнки, так, я тут вже собі напримітила. Я теж. Пиріг з маком, щоб потім в коментарях написали. О, до речі, а що це відкрило? Це щось таке, не знаю, м'ясо. Ні, це якісь пляски. Щось солодке. І цей олів'є, як шо. Олів'є, так. Так. Будуть таке смаконне. Дорогі українці, я дуже коротко, я хочу всіх привітати з цим великим святом, великодним. І це в наш другий раз ми збираємось, це вже певна традиція в нас, яка дуже тішить, дуже приємно, що ми об'єднались. На жаль, не з дуже гарного привіду, війна об'єднала нас. Але, як то кажуть, будь-яка біда дає все ж таки шанс на те, що все буде гаразд. І вітаю вас всіх, дякую вам всім. Христос воскрес! Воістину воскрес! Тернопіль! Я один, навіть моя дружина не признає. Херсон! Херсон, це Україна! Львів! Ще, кого ж не назвав? Запоріжжя! В одному ліфті в Кореї. Почну з себе. Сувон! Сувон! Інчон! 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 Пусан! Далеко другого з Пусану доїхали. Теджон! Так, я собі поки що взяла рулет з маком, отакий сирок і трошки олів'є. Але спершу треба з'їсти яйце. Це така великодня традиція. Битва яйцями – це наша великодня традиція. Називається навбитки українською мовою. Треба отак от вдарити яйце, і виграє той, у кого яйце залишається цілим. Давай добитися ви спочатку. Раз, два, три. Все, я програла. Раз, два, три. Кремень, граніт. Починаю з яєчка. Олів'єшка. Спочатку яйце, а потім все інше. Ступень 2. Перша олів'єшка. Дуже хотілося, нарешті. Їсти. Носьте тарілочку. Я в минулому році не їла, до речі. Дуже смачно. Так, привізуй тоді.
кухню. Все смачне. Компанія чудова. А от погода, звісно, підкачала. Вітер такий досить прохолодний. Ну, довго так не посидиш, не погуляєш на природі. Ну, нічого. Альона ще принесла якийсь смаколик. Невідомо, що це, але бачу, що всередині точно є мак. Мак, вишенька, горішки, заварний крем. Мак, вишенька, горішки, заварний крем, повторюю. О, ну таке тверденьке. Це, мабуть, треба кусати. Ну, мені прям солодко. Так. Жаль, є то що, до біда, до твоєї тарілки? Так, я сама. Смачне, я тебе люблю. Я хочу посуду убрати ще. Ну, плюс я хочу люблю. Це явно щось з західних регіонів. Да. Наскільки різноманітна українська кухня, що я із Запоріжжя навіть не знаю, як оця страва називається. Я дивлюсь, як на Західній Україні багато готують макові рулетики і все з маком. У нас теж мак їдять в Запоріжжі, але не настільки, мені здається. В школі в булки. В школі в булки. Нарешті мій чоловік щасливий, бо там принесли корейську їжу. Бо він бідний, не міг знайти, що йому поїсти. Ну не любимо є сонечко, українські страви, що поробиш. Що їмаш со? Яка гарненька. Але його чусь ніхто не їже і мені якось не вдома. Пасочка! Мені, до речі, на днях. Вчора чи позавчора? Позавчора. Мама скинула фотки, вони з бабусею напекли таких гарних пасочок. І я написала, кажу, мама, я б так хотіла зараз з'їсти вашу пасочку. Ну, ось, дякую громаді. Хтось напік чи купив, не знаю, хто це приніс, але спробуємо. Чого ми були? Вот, буквально, чоль, чим тут баня. Але ми все одно зустрічалися з родичами і кожного року робили цих пасок просто неміряно. Там тісто цілий день місили, і великі, і маленькі. І ми ці кошики, у нас там було 5 чи 6 кошиків, і великі, і маленькі. І ми всі отак от втрьох брали ці кошики з братом, з мамою, йшли всі обвішані кошиками в церкві. Я тут згадувала, як ми робили з бабусею, разом пекли пасочки. Ми тоді встали о 5 ранку і закінчили десь аж в обід. Ну, це дуже довго, бо це дріжджеве тісто. Його спочатку замішуєш, потім чекаєш, поки підніметься. Потім розкладаєш по формочках, випікаєш. Ну, тобто це дуже довга історія. Але я хочу сказати, що зараз я не печу паски, ну, мабуть, більшою мірою через те, не через те, що мені лінь, а через те, що в мене просто немає духовки. Але якщо ми приїдемо і буде духовка, то я хочу пекти. Це, ну, просто наша сімейна традиція. Бабуся, дай Бог і здоров'я, кожен рік пече. І я хочу продовжувати цю традицію. Для мене це важливо. Нормально. Ціна 50. 50 тисяч дівчина Поліна в окулярах. Раз! 50 тисяч, дівчина Поліна. 55 тисяч, пан Володимир Спусанов. Раз. 100. Ми перетнули першу межу. 100 тисяч. 100 тисяч святкового набору. 180 тисяч у Пусан. Не здається. У Пусані гарячі люди. 180 тисяч раз. Найбагатші люди в Кореї живуть. Найбагатші. Переїжджаємо в Суон. 240 тисяч. Наступний місяць у нас якби веганський хаті з холодильника в себе носиться, але 200 тисяч, 240 тисяч. Я просто не знаю, що веганський коштує дорожче в Кореї. Рамйони. До речі, так. Ні, давайте вже 300 і все. Для рівного счету. 300 тисяч раз, 300 тисяч два, 300 тисяч три. Про! Покажіть, що там.
Зараз показуємо. Так. Святковий набір. Вишита хустинка. Так, з гілочкою калини майстрині невідомої майстрині. Всередині монета. З чистого срібла пан Володимир все знав, на якій зобразена вишиванка. Пам'ятна монета. Красиво. І, власне, сама писанка петриківського розпису. Тобто дійсно святковий набір. Чи не